Астрологічний прогноз на 23 листопада. Овен. День здобуття внутрішньої свободи, радості буття. Обіцяє бути яскравим і незабутнім. Легкість, гумор і невимушеність у спілкуванні допоможуть встановити вдома обстановку довіри і повного взаєморозуміння. День сприятливий для подорожей, поїздок і піших прогулянок. Тілець. Починається період емоційного оновлення. До вас повернеться оптимізм. Ваша захопленість і ентузіазм надихнуть оточуючих на співпрацю з вами. Однак проявіть обачність, не варто будувати далекосяжні плани. Не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Постарайтеся не перенапружуватися, інакше до вечора може з'явитися тимчасова невдоволеність. Близнюки. Сприятливий день для подорожей, тривалих поїздок. Ймовірно, поліпшення фінансового становища, подарунок або вдала покупка. Очікуйте вигідну пропозицію по роботі. Сміливо беріться за неї, так як вона принесе непоганий дохід. Сон виповниться, якщо вже снився раніше. Рак. Весь день обіцяє пройти в любові і взаєморозумінні. Ви відчуєте врівноваженість і спокій. Не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Чоловіки повинні приділити багато уваги своїм жінкам – матері, дружині, дочці, сестрі. Лев. Сприятливий день для позитивних змін у службовому положенні, звернення до начальства, в державні установи або суспільно-правові організації. Ваша комунікабельність і талант викликати до себе прихильність оточуючих допоможуть домогтися високих результатів. Однак не ставте перед собою глобальних завдань. Складні справи не вирішуються в один день. Діва. Девіз дня – любов, спокій і злагода. Постарайтеся багато часу провести з коханою людиною, що благотворно позначиться на вас обох, так як ви зарядите один одного любов'ю і енергією на цілий тиждень. В результаті відносини в родині стабілізуються, що благотворно позначиться на трудовій діяльності. Терези. Активний творчий день. Вир подій сьогодні поглине вас цілком. Ви можете зайнятися благоустроєм свого будинку, квартири, вирішити питання з охороною житла. Можливий успіх у фінансових операціях. Однак не варто будувати далекосяжні плани. Не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Скорпіон. Спокійний, пасивний день. Єдиною неприємністю може стати сварка з людиною з близького оточення. Сьогодні вам доведеться більше, ніж зазвичай, займатися сімейними і побутовими проблемами. Природжена мудрість і чесність допоможуть вам розібратися в складних взаєминах. Конфлікт не повинен тривати довго. Стрілець. Природжена цікавість, прагнення до нового і незвіданого, жага змін можуть штовхнути вас на якийсь ризик або авантюру. Це може привести до фінансових втрат або різкого погіршення самопочуття. Непорядна поведінка партнера може привести вас в шалену лють. Єдиний порятунок – ваше вміння прощати образи. Козиріг. День в цілому сприятливий. Посилюється аура, підвищується життєвий потенціал і сексуальність. Багатьох чоловіків-козирогів чекає успіх. Якщо вони не будуть братися за глобальні завдання, ви переоцінюєте свої сили і можливості. Жінок-козирогів зайва активність може привести до проблем в особистому житті або до нервового зриву. Такт і довірливе ставлення не дадуть проявитися ревнощам і образі. Водолій. День відзначений духовним перетворенням. Загостріться здатність до синтезованого сприйняття проблем. Ви зможете безпомилково передбачити події найближчого часу. Вам вдасться успішно знайти рішення проблеми, що стосується одного із ваших друзів. Вірогідні віщі сни. Риби. Суперечливий, двоїстий день. Сьогодні можливі різкі зміни настрою. Ваша енергійність може чергуватися з внутрішнім напруженням, а зовнішня активність – з нагнітанням напруженості у відносинах з оточуючими вас людей. Вам піде на користь духовне збагачення, усамітнення, зайняття улюбленою справою. Це був астрологічний прогноз на 23 листопада.